Ну, тут треба розділити. Вроджений, може бути вроджена резистентність. Є невеличка група населення, яка має вроджену резистентність до будь-якої вірусу чи бактерії. Тобто до кожної конкретної. Я б не став на це робити ставку, тому що таких людей декілька відсотків. Такі люди є і десь до СНІДу дехто може бути резистентним, до гепатиту. Якщо у людини якась мутація, яка змінює форму його рецептору, то просто даний патоген не може його інфікувати. Це певна мутація, яка для даного патогену робить вас резистентним. Таких мало. Є люди, які мають вроджену імунну резистентність підвищену. Наприклад, неспецифічну. Такі люди, імовірність цих людей захворіти на ковід на порядок менше. Однак вона все одно є. Тобто все питання в дозі. Тобто для цих людей потрібна набагато більша доза. Тобто така резистентність не гарантує, а знижує шанси.